У суботу він дивився фінал Ліги чемпіонів. Вболівав за Ліверпуль, але мерсисайдці перемогою не потішили. А от ранковий перегляд труданівського тревел-шоу знімали поспіхом, гарних емоцій додав. Таких, що змусили сідати на велосипеди та чимдуж мчати за грошима. Вот она, 1000 гривен, наш денежний привіт горожанам. Мелкі карманні остались валюнушки, да? Ну, можна і так сказати. Сложно з ними розставатися, але давай. Эх, от сердца отрываю. Ведущая прячет в эту сумку страшненькую 1000 гривен. Не успевают они еще сказать место, я уже в шортах, в футболке, беру свой велосипед и начинаю ехать с сумасшедшей скоростью в этот парк, этот сквер, да. Жена, ты куда? Говорю, за 1000 гривен. Она, да ну ты что, не прикалывайся. Такого не буває, там вже свої все забрали. Як виявилося, не забрали. Втім, щоб знайти приз, довелося докласти зусиль. Починаю искати, не можу знайти, вже собрався уїжджати. Потім думаю, та ні, ну, утро, я перший по-любому, ну, швидше мене ніхто, я за 3 хвилини доїхав. Запихався. Короче, я искав під тим камнем, ну, все-таки знайшов цю сумку, приїжджаю домой, бросаю, говорю, ну, все є. Мисливців за 1000 гривень виявилося чимало. Протягом дня чимало криворіжців методично досліджували територію скверу. Настільки ретельно, що це місце біля стовпа дещо змінилося. Та ну точно все зовсім по-другому було. Навіть по фотографіям видно. Викосили. Виграну 1000 Антон витратив на своїх дітей. Влаштував їм невеличке свято у День міста. Каже, від перегляду нашої програми залишилися приємні враження. А ще записка від ведучих і сумка. Напевно, щаслива. Ваша. Уже не наша. Сумка осталась дома. Пригодиться в хозяйстві. Олег Хендриксон, Іван Баранов. Цей день.